сьогодні в мене дійсно щасливий день, ну тому що я з математики отримав 2 дванадцятки, і я спробував на малюнку зобразити це сьогоднішнє щастя. Задоволений ранковими успіхами у навчанні, четвертокласник Владислав, що намалювати на своєму аркуші, довго не думав. Для нього зараз щастя – це щоденник з гарними оцінками. Каже, по обіді буде ще один його сплеск. Піде гуляти з друзями. Прогулянки роблять щасливою і Олександру. Оце я, оце моє щасливе сонце, це той сад, який мені подобається. Мені хочеться усміхатися перед такою природою, мені хочеться більше жити. Уляна робить останні акварельні штрихи. Зображуючи щастя, поринула у дитячі спогади. На малюнку вона маленька у батькових обіймах. Я хотіла відтворити на аркуші паперу всі емоції і відчуття, які переживала колись у дитинстві, проводячи багато часу своїми рідними, близькими і друзями. Участь у акції взяли усі учні школи, від малюків до старшокласників. У всіх них розуміння заданої теми різне. Дехто відчуває себе щасливим, маючи електронний планшет. Інші – під час перегляду улюблених мультфільмів чи спортивних баталій. А для когось щастя – це спокій та мир у родині. Втім, окрім з'ясування цих речей, основна мета заходу насамперед – згуртувати дітей. Для того, щоб вони краще могли спілкуватися, тому що цей захід дав можливість спілкуватися з дітям невербально. Коли вони дивилися і бачили, хто як що малює. От. І це певні моменти, які згуртовують дитячі колективи. Задоволеними дійством залишились і педагоги та керівництво школи. Дати можливість дітям проявити своє щастя – це як для мене, і для керівника, адміністратора теж своє щастя. Дати їм можливість себе реалізувати хоч трошки, хоч в цьому моменті. Я від того щасливий. Щасливі емоції пилом у папках не припадатимуть. Найближчим часом малюнки прикрасять стіни коридорів школи. Цей захід, стверджують його організатори, матиме продовження. За півтора місяця учні знову зберуться разом, аби спробувати зобразити своє розуміння успіху чи радості. Ірина Василовська, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».